156-й день в Канаді, 16.11.23. Сьогодні четвер, легенький четвер. На роботі було трошечки роботи, було і пошаритись. Сьогодні без шпаргалки. Сьогодні я на роботу йшов пішки і повернувся додому пішки. Але по порядку, зранку прокинувся, все зібрався. Взувся в одних штанах робочих, нічого більше. Робоча футболка. І куртка. Все. Перейшовся на роботу. Пішов собі, зробив кави. Взяв складати ці радіаторні решітки, підготовлювати систему кріплення. І собі сиджу. Вже десь хвилин 15 по 8 шеф заходить. Тож він знає, що ми там сидимо. Я вже шефові сказав, я завжди як тут сижу, п'ю каву, собі підготовлюю ці системи, бо їх нам треба встановлювати дуже і дуже багато, ну, в всіх квартирах. Всіх квартирах ми зараз встановили тільки з 6 по 12 поверх Tower A, і сьогодні встановили ще на 6 і 7 поверсі Tower B. Ми перше встановлюємо нижні поверхи, там де реально холодно, а потім будемо і верхні. І це, і собі підготовлюю, кажу, а де Сем? Шеф теж каже. І Сем якраз до мене дзвонить. Він запізнився на роботу, бо він не чекав, сніг впав. Машина в нього була на вулиці, він сніг відгортав туди-сюди, трошечки запізнився. І дзвонить, каже, я йду, ти де? Тавер А дивився, тавер Б? Я кажу, ні, я сижу в нас, п'ю каву, він я йду в тавер Б подивлюсь. Пішов, подивився, він завжди як запізнюється, йде зразу в тавер Б. Працює, але там нічого страшного. Повернувся він назад, ми зробили кави. Він собі зробив кави, маєш тепер ситочко. Посиділи, поговорили, підготували ті фітінги, взяли заявки. Взяли заявки і пішли встановлювати. А ні, ми не пішли встановлювати. Я спустився вниз і кажу, я йду роздрукую ще решту заявок, підемо, поробимо перше замовлення. Трошечки замовлень закриємо і підемо встановлювати. Я спускаюся вниз, а в нас якраз... Власниця тих будівель, дочка, там ціла сім'я завідує тими будівлями. І дочка, вона якби начальниця, директорка, основна, мається на увазі, сама така от вища. І вона там якраз внизу мене, я її зустрів, питається, ну, привіталась, дуже приємна жінка. Привіталась, як справи, я кажу, та супер, класно, все класно. Робота, є робота, бігаємо, працюємо, якраз мав в руках роздруковані заявки, йшов до комп'ютера, я йшов закривати їх, я вже їх зробив. Щоб закривати, я Румі кажу, я їх закрию в комп'ютері, щоб вони не висіли, і підемо встановлювати. Я кажу, давай тут якраз закривати цей, йдемо встановлювати ці решітки, вона за них знає, питала, які поверхи. Кажу, то зробили, туди пішли. І ми пішли. Пішли з Румбою, встановлювали ці штуки на 6-му поверсі, 6-й поверх встановили і мали йти на 7-й, ми 2 поверхи кожен день. Я кажу, так, Сем, подумай, що будемо краще робити, йдемо зараз на обід, бо ми з першої години мали йти на move-out inspection. Люди виселяються і отака от перевірка, де треба шпаклювати, де з них треба зняти гроші, що треба їм доробити, щоб виїхати і не платити. Отак. І з першої години ми мали мати оцю move-out inspection. Я кажу, давай йдемо, от якраз 12 доходить, йдемо пообідаємо, годинку собі нормально. Потім підемо на move-out inspection і будемо встановлювати далі ці системи. Супер! Він так подумав, реально, то ж година, бо якщо, кажу, ми будемо продовжувати, ми не підемо на обід. Підемо десь біля першої на обід, потім та інспекція. Пішли, ми посиділи, шефа не було, шеф десь пішов. Посиділи ми, поїли, потім до Румби подзвонив мейтенанс, там посудомийну машину треба зробити і забрав його, бо він мусив відкрити двері. Забрав його і він пішов. А я собі досидів і думаю, що я буду? Йду я встановлювати ті системи. Там move-out inspection, воно мене зовсім не цікавить. Де заходиш в квартиру, просто дивишся, де дірки і прикидуєш, скільки часу то займе. Година, там одна людина буде робити годину. Скільки часу то займає? 2 години, 3 години, скільки піде, записуєш на листочку, коли вони виїжджають, коли ми можемо приступати до роботи. Було щось там квартир, 20 цього місяця буде роботи, але то таке. І я собі пішов встановлювати. Румба на мене дзвонить перший день, Роман, де ти є? Йдемо в Out Inspection, я кажу, йди з начальником сам.
Він і оцінює тут. Я буду встановлювати. Я взявся встановлювати. Шеф наш приїхав. Дзвонить: Роман, де ти? Кажу: встановлюю. Я йду, тобі допоможу. Та добре. Без проблем. Якраз подивиться, які тут. Ніхто фурнітуру не відсуває. От заді мене столики. Все так і лишається. Заді цих столиків батареї внизу. І це все ми мусимо самі відсовувати. Він приходить. Встановлює. Я вже маю план, він його роздрукував, але я вам показую. Тут ми встановлюємо Master Bedroom 2, Living Room 4, друга спальня 4. Я йому даю 2, бо я знаю, що він ще рука в нього не набита, довше буде. То він встановлює 2, а я встановлю 4. Він каже: ну дуже скоро встановлюєш. Кажу: ну а тут вже все, вже рука набита. Я кажу: йду підготовлювати наступну квартиру. Він приходить наступну, даю йому один, встановити десь там, а сам скоренько повстановлював, пішов далі. І закрили ми то скоренько. Ми закрили ми скоренько, якраз повернулись, і румба закінчив, ми з ним зустрілись, пішли ми щось робити. О! Move out inspection, румба ходив, і там одна жінка, вже пса забрали, маленький пес, вони вже переїхали в другу хату, і клітка залишилась. Така досить велика клітка. І разом тарілочки для собаки, там памперси для собаки для перевозки в транспорті і цей. І все це віддає. Я думаю, блін, якраз Саша з секунда хотіла, і в неї собака, і я їхав на секунд, тоді не зміг купити. Я думав, що вона хотіла переноску, а вона хотіла клітку. І це якраз клітка. Я кажу: йдемо, а та жінка хотіла віддати. Комусь не знала кому. Я приходжу, кажу: ну от моїй подрузі треба. Треба таку штуку. Вона з радістю все віддала, я забрав, відфоткав, скинув, а вона вчора купила в Гудвілі. І скидає мені фотку, вже собака в клітці сидить, собачка маленький такий. Ну, бо вона йде на роботу деколи, або хтось приходить, треба собаку закрити в клітці. В хаті таке треба мати, як є пес, само собою. І не треба їй. Так що в мене тепер і переноска велика, гарна, і клітка зі всіма. Так що я оце все продам. Завтра я відфоткаю і виставлю в інтернет, продам. Так і буде. Подзвонив шеф. Каже: на 41-му поверсі принесли індійську їжу. Там робили якісь паті і замовили для нас теж там 4 страви. Типу лаваша порізаного такими кусочками, щоб кожному було. Там риба смажена індійська, дуже багато спецій, гостреньке. Ну, спецій трошечки забагато, ну, специфічний просто смак. Але пікантне. Сем не хотів їсти, відмовився навідріз. Індійське не буду їсти, то ні. Прийшли і наші з бухгалтерії дівчата, посідали їсти. Одна китаянка, а друга канадка. Веселі дуже дівчата, дуже приємні. І ми посиділи, посміялись там на 41-му поверсі, попили, я взяв пепсі, взяв собі водички, сочку випив. Я там добре поїв. Так поїв, що і зараз їсти не хотів. Прийшов повечеряти і ні-ні-ні. От. І взявши собі на завтра. Взяв собі, напакувавши в тарілку, закрив фольгою, взяв на завтра. Китаянка теж забрала собі, каже: ну, що я буду їсти готувати? Є все. Отак, взяв вниз. Ми пішли ще, ми щось. А, пішли ми всі разом з ними. Вони набрали то все і пішли до нас на четвертий поверх. Ми там сіли, місце вже є, там так приємно сидіти, що вже навіть офісні працівники до нас в гості заходять. Як в хаті, як вдома, румба ще, я йому сказав, щоб він приніс телевізор. Він приніс телевізор. Треба буде встановити. Завтра я його встановлю і підключу. Підключу Smart TV, буде Wi-Fi роздавати з телефона і буде YouTube. Вже супер. Треба то завтра зробити. Так що в нас робить ще й телевізор буде. Ну, він буде для румби. Я йому спеціально його поверну до його крісла, і бо він і так дивиться цей. Дивиться всякі там, слухає ролики. Терористи, переговори терористів. Я кажу: на що ти слухаєш? Це ж. Я просто питаю: на що ти слухаєш оцих терористів? Там переговори. Погані і добрі. Це ж в основному погані новини. І вони говорять про погане. І ти того набираєшся. Ти ж добра людина, на що тобі то це слухати? Так само, як ну, вони політику краще не чіпати. Політику краще не чіпати. І він так подумав: ну реально, краще ні, краще включи собі щось нормальне, щось веселе,
Цікаве, ну блін, ну не терористів слухати. Ну реально терористів, не так, що там якісь військові. Ні, от іменно, як цей от Гіркін в Україні розказував байки, так само він слухає таких самих. Йо-моє, думаю, ну жесть просто. Я то не розумію, про що вони говорять, бо арабська мова. От, і все. Закрили ми ще кілька заявок, нічого такого. І вони поїхали додому, а я вже за 10 було. І є одна заявка, дзвонить жінка, каже, в неї пікає фаєр, оцей, пожежна сигналізація. Пікає, батарейка сіла, вона пікає, час від часу батарейку треба поміняти. Ну, я думаю, я йду поміняю батарейку, а ви їдьте собі додому. Румба завжди спішить додому, зразу йому треба бігом. І я пішов, поміняв, не передівався, я одів курточку і пішов додому. Перезувся, одів курточку, пішов додому. Йшов додому. І ну, чую, українці говорять, бо там дві дівчини зустрілись. І раді, ну, видно, що вони раді. Стоїмо ми на світлофорі, всі троє. І я кажу: добрий день, добрий вечір ну, з України, зразу чути, а вони по-українськи говорять, приємно. І я такий, що я зі всіма знайомлюсь зразу, легко. І коротше, ми з ними познайомились. І одна йшла вправо, вони просто привітались, а одна йшла зі мною по дорозі. І ми розговорились, це виявляється, подруга, ну, вона має чоловіка, який тут вже 16 років, вона тут вже 5. І оцей чоловік, це друг Олексія, йо-моє. І Ані, ну, коротше, які це Калгарі малюсіньке. Всі один одного знають, зустрічаються і це. Ну, і ми розговорились, обмінялись телефонами, я її додав в групу, 41-й поверх, сподіваюсь, прийдуть. Я думаю, що прийдуть, та як от друзі Олексія Занія, вони будуть, сподіваюсь. Так що і цей. Провела вона фактично мене додому, бо вона десь там в наступному будинку живе. І я прийшов, думаю, зразу візьмусь постригтись. А ну як я постригся? Нормально, піде. Піде. Потім подивлюсь відео, як вийшло. Я зібрав трошечки більше. Хотів більше зібрати, і вийшло ніби непогано. Постригся, поприбирав, покупався, побрився, привів себе в порядок і думаю, іду ще щось поїм. Після тої індійської кухні я вже їсти не хотів. Але посмажив тих маленьких чебурешків, вони ще теж спайсі, гострі. Такі, я навіть не треба було ні соуса гострого брати. Я взяв його, але я його не використовував, бо ці маленькі варенички гострі. І це, ще трошечки з'їв їх, повечеряв і все, і все. І відпочивати. Випив водички. Зараз десь 9-та година доходить. Буду сьогодні відпочивати. Скоріше ляжу спати, хочу довше поспати. Бо я так, щоб спати до обіду, то в мене нема такого дня. Завжди щось зранку мусить бути. Кожен день робота, субота, церква Володимира. Неділя церква Стефана. І так в мене минає цілий час. Але все добре, все класно.